18 січня, напередодні одного з найдавніших свят християнської церкви – Хрещення, у великій залі кіноконцертного комплексу чисельний і дружний колектив нашої військової частини 3041 урочисто відзначив день народження військової частини. Офіційна частина свята розпочалася з урочистого виносу прапора частини – символу військової честі, доблесті і слави. Після урочистого виконання державного гімну з вітальним словом до особового складу звернувся командир частини полковник Андрій Фролов. Начальник штабу підполковник В'ячеслав Сівка зачитав святковий наказ, в якому за доблесну працю, зразкове виконання службового обов'язку, високі показники в бойовій службі та професійну підготовку, а так само на честь 35-ї річниці створення військової частини, грамотами та подяками були відзначені кращі солдати, прапорщики і офіцери. Особовий склад з гордістю і честю виконує важливу державну задачу з надійної охорони і захисту особливо важливих державних об'єктів – Чорнобильської АЕС та об'єкта «Укриття». Здійснює пропускний і внутрішньооб'єктовий режим. Не допускає розкрадання ядерного палива і матеріальних цінностей. Сумлінність, відповідальність, високу пильність, витримку і військову дисципліну принесені служби та виконанні своїх професійних обов'язків військовослужбовцям частини 3041 зазначив у своєму привітанні командувач Національної гвардії України генерал-полковник Юрій Аллеров. Теплі слова привітань на адресу особового складу частини звучали з вуст настоятеля Свято-Ілінського храму. Грамоти ДСП ЧАЕС відмінникам служби вручив начальник відділу режиму і фізичного захисту ДСП ЧАЕС В'ячеслав Ошуєв. Від міської виконавчої адміністрації особовий склад частини привітав заступник міського голови Олександр Лінкевич. Справжньою прикрасою свята стали номери міської художньої самодіяльності. Зі сцени звучали вірші, пісні. Юні артисти дарували військовим все своє творче вміння. І незайвим буде зауважити, що юні обдарування, які виступали в цей день, були діти військовослужбовців нашої частини. Жодний день народження не обходиться без подарунків. Голова спілки ветеранів-афганців та ветерани частини 3041 не тільки тепло вітали своїх колег, але й дарували необхідні на службі подарунки. І безумовно, неповторну святковість в цей вечір створював військовий оркестр частини під управлінням Дениса Савченко. День народження частини для всіх військовослужбовців стоїть в одному ряду з найбільш важливими подіями в житті. Адже саме в військовому колективі проходить більша частина життя солдатів, прапорщиків і офіцерів. Без зайвої скромності військову частину можна назвати другим будинком і великою родиною. На завершення ще раз хочеться процитувати привітання командувача Національної гвардії України на адресу особового складу нашої частини. За роки існування військової частини 3041 особовий склад завжди сумлінно виконує покладені на нього службово-бойові завдання з охорони та оборони важливого державного об'єкта ДСП «Чорнобильська АЕС». Наполегливо працює над підвищенням рівня бойової готовності, удосконаленням професійної майстерності, зміцненням військової дисципліни та законності, вносить вагомий внесок у подальше зміцнення авторитету Національної гвардії серед українського народу.